Україні у? На вулиці, де миготить ліхтар, живе старий будинок багатоповерховий. Вічні струси голови, лампочки в під'їзді – раритет, покриті мохом ноги, хронічне запалення легенів. Ніхто будинок не лікує. Люди думають, що це робота ЖЕКу. Він прийде раз у рік, наляпає на стіни поверх рожевої облупленої фарби нову салатову. І все? Хто ж має будинок лікувати? Поки люди будуть ламати голови, їхні гаманці всохнуться, а тепло ніколи не повернеться. Тому треба все взяти в свої руки. Щоб приймати рішення, треба створити в будинку товариство. Зібрати кошти або взяти спільний кредит на лікування. Запросити діагноста, щоб послухати легені, просканувати голову і глянути, чи не мокрі ноги. Завести для будинку друга – тепловий лічильник. А далі підуть стандартні процедури. Пропарити ноги, замінити вікна, гірчичники поставити. І для закріплення імунітету під'єднати власний теплопункт. І є програма, за якою пані влада допоможе товариству впоратись з кредитом, сплативши понад третину його вартості. І після в гаманці вернуться гроші. В під'їзді люди виростять розсаду. На сходах будуть пити каву, читати газету і грати в шахи без шапок, валянок і шуб.